Ще колись дуже давно великий поет українського народу Тарас Шевченко казав: «Хто матір забуває, того Бог карає». Згодом пророк продовжив свій вислів: «До кінця днів того, хто зрікся дитини чи батьків, буде неодмінно гризти важкий докір сумління». Сьогодні на теренах улюбленої в країни генія понад 100 тисяч покинутих дітей. Що стосується кількості самотніх людей похилого віку, то такими є кожен п'ятий з усіх літніх осіб в Україні. Мені сорочку мати вишивала, неначе долю хрестик вела, щоб я легкий стежинок не шукала. Літа бої молоді, марно пропадають, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють, очі плачуть, чорні брови од вітру линяють. Ці дві людини, маленька і старша, мешкають у спеціалізованих закладах для самотніх. П'ятирічна Тамара у дитячому дошкільному будинку дитини номер 1, 88-річна Розалія Петрівна у Львівському геріатричному пансіонаті. В однієї лише весна життя, в іншої – глибока його осінь. Та однаково проживають вони свої пори року не вдома. Чому? Так склалися обставини і у мами маленької Тамари, і у доньки одинокої пенсіонерки Розалії Петрівни. Все ж таки, умови тут належні, дуже да. Все добре. Да. Але кажуть, що краще, ніж вдома, не буває. У вас було, у вас були чи є у вас діти? Було кому вас доглядати вдома? Ні. У мене дочка виїхала в 75-му році. Вона працювала в турбюро Прикарпатського воєнного окрузі. І в неї чоловік другий галичанин. І вони поїхали в гості, її не пускали, правда, в Німеччину. От, і я була проти того. Ну, ми поїхали в гості до мами, мама його, отчим був німець черновіцький. Поїхали туди в гості, там залишилися. Донька з чоловіком? З чоловіком. І там живуть вже 35 років. Вона вас кликала до себе? Планувала кликала, забрати? Кликала. Потім вже німець той мер, мама жила там. Але я там не хотіла залишатись. У вас зараз є з нею контакт? Так, да, вона дзвонить мені майже через 2 тижні, я з нею розмовляю. Але має біду, в неї рак. В неї рак. Я зробила операцію серця. Вони 2 інваліди. От, і мене туди брати не мають можливості, не мають права навіть. Не то, що можливості. Помагає мені по можливості, допомагає. Такою має. Але я живу в добрих умовах. Я... Ну, ви не такою собі планували свою старість? Ви знаєте, я люблю людей. Я люблю і знаходжу спільність з людьми. Я добре живу тут, я ні з ким не сварилася. Не люблю кляуз ніяких. І поважаю всіх, хто б не був. Але тим не менше доля розкинула... І розвела вас з найближчою вам людиною, так склалося? Так, да, я б хотіла з нею жити, ну, бачите. Існування на зразок «Життя вокзал» наразі і, на щастя, вдалося уникнути маленькій Тамарі. Сюди, у Львівський дитячий дошкільний будинок номер 1, її привела мама. Тут дівчинці добре, тепло і затишно, бо створені належні умови та й ставлення самих працівників є таким, що нехай і на дуже підсвідомому рівні, але все ж асоціюється у цих дітей із рідною домівкою. І навіть якщо вони цієї домівки ніколи не мали. Це закладено і це нормально – жити в сім'ї. Наразі у малюків так не складається. Я називаюся Юра, я прозиваю в садіку. У мене є мама і тато. А де вони зараз? Вдома. А чому ти тут тоді, а вони вдома? Вони мене завели в садік. І що, заберуть? Так. Обіцяли забрати? Так, але колись давно. Кажи, а де твоя мама і тато? Вдома. Теж вдома?
там. А що вони роблять вдома без тебе? Вони купають волейбол. Я вірю про свою маму, про свого тата, про свою бабу, про свою тьотю. А вони є у тебе? А чому ти тут, а вони десь там? А мама моя в лікарні, а всі вдома. Вони відвідують тебе? Приходять до тебе? І що, обіцяли забрати чи ні? Обіцяли забрати. А коли? Коли я піду до школи. Я красуня, називаюся Настя. Настя красуня, в тебе, до тебе мама приходить, тато? Хто до тебе приходить? У мене нема тата. А де тато? Я помер. А мамочка? Мама є на роботі. Вона приходить до тебе? Так. А чого вона тебе сюди завела? Треба їй гроші получати, щоб мене забрати і щось купити. У мене є мама, сестричка. А чому ти тоді тут, а не з ним? У мами не вистачає за всіх. На всіх вас мами не вистачає часу? А ти хочеш повернутися додому? Я хочу повернутися додому. Вдома і тут подобається. А де твій дім, Денис? Далеко. А з того далека за тобою мама приїжджає? Так. Часто приїжджає? Так. І що каже, коли приїжджає? Вона каже, що до мене приїде. Вона приїжджає до мене. А забрати хоче чи не хоче? Вона каже, забере. Але щось поки не виходить в неї, так? Так. А чому в неї поки що не виходить? Дениско, як ти думаєш? Не знаю. Ти за нею сумуєш? Так. Мамо, я сумую за тобою. Забери мене додому. Прийшовши сюди на роботу, побачила, наскільки бувають різні важкі долі у дітей. Насамперед, треба сказати, що всі діти хороші, всі діти гарні. Так, це діти з особливими потребами, але якщо ми їх розуміємо, якщо ми до них добре ставимося, не будемо забувати, що це насамперед діти. І давати їм все те, що ми б хотіли своїм дітям дати. Тому що дитина, вона не розуміє, чому так склалося, чому так сталося, що от нема біля неї її мами. В той час ми просто стараємося, всі працівники стараємося замінити їм маму. Скажіть, будь ласка, а діти цього не розуміють, чому немає біля них мами? Натомість дорослі, от ми з вами можемо поставити собі таке питання і відповісти на нього. Чому ці діти покинуті? Чому сьогодні в Україні, на Львівщині, зокрема, таки покидають діти? Важко когось судити, знаєте. Бувають такі, справді, складні випадки. Бувають такі, що батьки... Є такі, що не усвідомлюють, там, що вони роблять. Вони потім опам'ятаються. Звичайно, вони захочуть колись ще тих дітей побачити. Є такі, що просто так стається, десь батьки загинули, десь знаєте, такі матеріально така в нас нестабільність. Є батьки, які не мають змоги дати дітям все, щоб вони хотіли дати. Але будемо надіятися, що от нас все-таки маленькі діти, будемо надіятися, що батьки заберуть їх в школу, що батьки якось опам'ятаються, якось зрештою все-таки держава тепер багато допомагає. Будемо надіятися, що наших дітей
таких бездомних і без батьків буде все менше та менше. Будемо так надіятися. У нас в дитячому будинку виховуються цілі покоління. Наприклад, буває 5-6 сестер-братів, які в нас виховувалися тут в дитячому будинку. Потім вони пішли далі навчатися в школи-інтернати. Потім вже вони там, хто одружився, хто заміж вийшли. І так само повертаються їхні діти. Тобто вже в нас дитячий будинок і виховувалися вже в нас тут в дитячому будинку. Але, наприклад, ця одна мама, що в нас виховувалася, її дочка в нас виховувалася, коли дівчинці виповнилося 6 років, вона забрала її, тобто, додому. Але це швидше поодинокі випадки? Так, поодинокі. Ну, в нас кілька таких сімей є, що, наприклад, виховувалися в нас тут в дитячому будинку. Наприклад, є ще така одна сім'я, де 5-6 братів-сестер виховувалися, але вони ще ніхто не одружені, вони ще своїх дітей не мають, тому ми не можемо так спостерігати. Але я повертаюся до тої сім'ї ще раз. І хочу сказати, що ця мама, тобто вона її тут відвідувала і забрала перед школою додому. Але ми думали, що вона її влаштувала в загальноосвітню школу. А виявляється, вона її влаштувала далі в заклад інтернатного типу. Тобто, згідно з її віком. Згідно її віком, так. І тобто це повторюється. І не факт, що ті решту діти будуть далі виховуватися в закладах інтернатного типу, навіть тут, у нас, в дитячому будинку. На жаль, так є. Такі випадки є, що як поступають діти зі своїми батьками, так само потім, в подальшому, їхні діти будуть поступати так само з ними. Є така, має право на життя така думка, і, повірте, в житті воно так є. Розалія Петрівна Рудакова уже 7 років мешкає у Львівському геріатричному пансіонаті. Разом із нею ще 360 осіб. Пані Розалія не місцева. Вона приїхала у Львів у 1963 році з Черкас. Пригадує, що свого часу у складі творчого колективу, котрий діяв на її підприємстві, бувала із виступом саме у цьому будинку для літніх людей. Уже тоді їй подумалося, а раптом на схилі років доведеться опинитися тут. Яке сумне дежавю. Я сама культпрацівник. Працювала у гуртожитку «Лії житло буде», де 600 дівчат-будівельників. І працювала там разом з Крахмальним, такий вокально-інструментальний ансамбль був. А я від будинку культури будівельників вела агітбригаду і естрадно-драматичний колектив. І тут я два рази виступала з Крахмальним в цьому будинку. І думаю, може колись і я попаду сюди. У вашому будинку така ситуація, що при живих дітях батьки тут перебувають, старі люди тут перебувають. І, напевно, це найбільше болить і це найбільша несправедливість. Є якась така відносна статистика, скільки людей похилого віку перебувають тут, маючи живих, здорових і інколи успішних дітей? Є у нас такі люди, десь біля 20 чоловік таких. Ну, але можна сказати так, що вони свої недоліки перекривають фінансово по відношенню до батьків. Тобто, згідно положення, в нас повинні проживати тільки люди одинокі і інваліди першої і другої групи. Але є останній пункт в цьому положенні, що в разі необхідності люди, які мають дітей, вони також в нас можуть перебувати, але тоді діти повинні оплачувати їхнє утримання. А пенсію тоді ці люди отримують повністю на руки. А куди вони її дівають, ту пенсію? Чи віддають дітям для того, щоб вони, докладаючи свої кошти, повертали в будинок? Чи вони собі вже забирають? Цього ми не знаємо. А решта люди то отримують на руки тільки 25% пенсії. 75% – рахунок денного утримання вже людей. Ну, але моральні, як кажуть, збитки коштами не перекриєш, мені здається. І кожна людина, народжується дитина, правда? І кожна мама мріє, що ця дитина в майбутньому буде її захищати так, як зараз мама свою дитинку пеленає, виходжує. І от настане той час, коли мама не зможе водички попити, коли мама ліки не зможе взяти. І тоді ця дитинка їй буде опорою, правда, в майбутньому. Ну, на жаль, так воно не буває.
діти-сироти при живих батьках і навпаки – батьки-сироти при живих дітях. Чому сьогодні ця схема чи формула стає усе більш закономірною? Кажуть, криза – економічна, бо, мовляв, у гонитві за хлібом насущним бодай собі вистачило б. А тут ще якісь діти чи старі, неначе тягар на шиї або дірка у бюджеті. А тепер добре подумаємо, чи можна це назвати економічною кризою. Мабуть, що ні. А ось кризою духовності, цивілізації, моралі – так. У мене була одна дочка. Для неї все життя. Чоловік у Марії було 8 років. Давай для неї все життя. Ну, в неї так вийшло. Перший чоловік умер, вийшла за другого. Чоловіка, дочка, от першого в неї було троє дітей, а вже от першого, а другого вже двоє. Той другий, він сам татарень. Той другий, він дуже здівався надо мною, бив мене. І побив так, що кровою зліняє, і зуби повибивав вставлені, і зуби повибивав. А дочка не боронила? Повибивав. Він тоді бив, коли дочки не було. Дочка десь піде, то з дітьми, її нема в хаті, і він мене починав бити. І я ходила по квартирах довго, от, по лікарнях цілий час. З лікарні в лікарню лягала, бо не мала де жити. А з лікарні мене сюди пансіонату забрали, приїхали. Економічна і моральна криза на даний час в нашому суспільстві, вони є взаємозв'язані. Раніше люди були добріші. Взяти, для прикладу, скажімо, селі, наприклад, хтось будував хату, збіглися, безплатно всі один одному допомогли. На даний час без копійки ніхто нікуди кроку не зробить і один одному руку не простягне. Є ще поодинокі люди, це старого такого виховання, які ще розуміють, що треба комусь допомогти. От візьміть в селі, із сіл люди мало сюди попадають. Є сусіди, хтось прийде, подивиться, подзвонить. На даний час є телефонні зв'язки. І навіть якщо дитина буде у Львові проживати, скажімо, чи в іншому місці, а мама в селі, то вона під контролем і тих людей, які поруч. Люди ще в селах, люди ще добріші залишилися. Ну, чогось місто виїдає душу і серце людей. Це страшно. А тим часом світ не захлинається дитячими сльозами. Лише зливами, що їх несуть невгамовні та небезпечні буревії. Хто зна, можливо, у такий спосіб справджуються пророцтва про водний апокаліпсис, а дитячі чи старечі сльози лише додають цьому світу кінця. Хоча ще на його початку, коли народився Ісус Христос, Богородиця засвідчила приклад гідної поведінки для усього майбутнього і такого нечемного людства. Матінка Божа із своїм Ісусом на руках, яка перетерпіла страшенні муки, всі ми знаємо. В муках народила, в муках втікала, щоб не знищили маленького сина її. Що ж з нами сталося зараз? Це ж приклад на всі покоління, тисячі літ. Втрачаючи моральні цінності, українці не випадково вважаються одними з найнещасливіших людей на землі. У рейтингу щастя наша країна посідає 172 місце зі 178 країн-учасниць дослідження. Після нас лише Молдова, Конго, Зімбабве, Бурунді та інші. Ліна Костенко переконана, цитую, що людина така, яким є її уявлення про щастя. Мабуть, тому ми і так низько у цьому рейтингу, бо, на жаль, уявляємо своє щастя без найдорожчих у світі людей – батьків та дітей. Коло насильства, воно крутиться до того часу, поки хтось його не розірве. А для того, щоб у когось була сила, бажання, знання його розірвати, треба знати, як вийти з цього кола насильства. Малих ображають, підростають, ображають вони своїх дітей, а потім кидають своїх батьків покинути діти. Це якби закономірність, тому що коли дитина підросте, для неї має бути безпечне, тепле і любляче середовище. Якщо вона цього не отримала, вона цього не має. Тому, безумовно, це дуже і дуже важлива річ. І тому зараз от ми запускаємо нову програму, і ви, може, знаєте цю мою книжку «Школа люблячих батьків». Зараз ми нашою асоціацією робимо таку програму в школах для того, щоб і вчителі, і батьки, і діти розуміли, де це коріння зла. Це насильство. Це, розумієте, всі форми його прояву.
починаючи від того, як дитині говорять, ти подивися, на кого ти подібна, та ти точно як твій тато, та хіба можна так іти в школу, що це ти на себе не чіпила? Це вже є тиск на дитину, це вже є певні прояви насильницької поведінки, але ж батьки не усвідомлюють того, як вони кривдять власних дітей, як вони їм говорять, от Галічка в нашому класі, от вона, подивися, яка дівчинка. Вона завжди акуратна, вона гарно себе поводить, її вчителі люблять. А ти що? І отут починається кривда. Це коли є батьки, а коли їх немає, в крайньому випадку і в кращому випадку, якщо дитина попадає в фостерну родину, яка замінює її батьків, або вона виховується в такому будинку дитячому, де дійсно існує справжній людський усвідомлений підхід до виховання. Але ж на сьогоднішній день ці великі наші інтернати, де знаходяться діти, вони далеко не є тими місцями, де є безпека і любов. А осінь життя, котру зустрічає, котру зустріне кожен з нас в своєму житті, але стосовно тих людей, які цю осінь життя зустрічають самотніми, покинутими при живих дітях. Дуже болісна тема. І ви знаєте, от я завжди, коли згадую останній рік життя своєї мами, я думаю, Боже, яке щастя, що я могла ще цей рік бути з нею. Якби вона була зі мною в ці останні хвилини свого життя, якби коли вона вмирала, то я відчувала, як це важливо, бо вона казала, знаєш, доця, я вже все зробила в цьому житті. Я вже спокійна за тебе, за дітей, за онуків. І я можу спокійно відійти. І це було для мене дуже дивно, що людина таке говорить, бо це моя мама. І коли мама пішла, я зрозуміла, що я вже сирота. Самотні люди похилого віку, так само, як і покинуті діти, це тест на людяність для кожного, хто себе поважає. Водночас вони і є тим шансом, аби поліпшити стандарти життя Україні, а ще потужним чинником для гуманізації суспільства загалом. Важливо пам'ятати, що соціальна ізоляція таких людей у довгостроковій перспективі робить проблемним життя для всіх. Втім, аби уникнути цих проблем, варто ніколи не забувати про те, що людські риси суспільства у нормальній країні, власне, вимірюються якістю життя найслабших його членів. Отож, трохи людяності, бо ми все ж люди, трохи співчуття, бо воно нам притаманне, і усвідомлення відповідальності за долю найвразливіших. Лише тоді у нас усе буде добре. Можливо.